Ці українські військові втратили кінцівки під час бойових дій, але охоче позують на нових протезах. Павлові 40, а Денису 24. Їхня реабілітація – це також спілкування і зустрічі. Наприклад, з Річардом Бренсоном, британським мільярдером-візіонером. У 2021-му він увійшов в історію як перший космічний турист на власному ракетоплані. Я щойно мав нагоду поспілкуватися з двома хлопцями, пораненими на передовій. Вони обидва зазнали жахливих травм, але їхні усмішки ширші за усмішки усіх, кого я коли-небудь зустрічав. Біографія Дениса Кривенка, молодого електрика з Кропивницького, вражає не менше. На початку січня у боях за Бахмут він втратив три кінцівки. Врятували побратими, які пронесли його на собі 2,5 кілометри, щоб евакуювати. Дали команду відходу, бо нас брали у кільце. Я тільки встиг перебігти дорогу, і за півметра від мене впав снаряд. Я втратив одразу руку і праву ногу, а ліву викрутило у лівий бік. Хлопці швиденько надали першу медичну допомогу, витягнули. Евакуація весела була і важка водночас. Я при свідомості був. Все це чудово пам'ятаю. Я і сміявся, і жартував, і плакав. Хлопці у шоці, кажуть, були. Я ж до першого шпиталю у свідомості був. До самого першого госпіталю в сознанні я провів це. Денис саме повернувся з Німеччини, де йому встановили протез лівої руки. У реабілітаційному центрі біля Львова він відновлюється і знову вчиться ходити. Я вже трохи вищий став на зріст після перших тренувальних протезів. Вже поступово у голові думка, ще трохи і я свій ріст надолужу. Мене так потішило, коли я з 1,30 на 1,50 перескочив. Денис Кривенко – один з перших пацієнтів Superhumans. Це мережа приватних реабілітаційних клінік, заснована українським підприємцем Андрієм Ставніцером. Протезування та реабілітація тут безкоштовні для усіх, хто постраждав від війни. Одну з технологій надає британець Джоел Гіббард. Він заснував компанію, що розробила надлегкий протез руки під назвою Hero Arm. Це міоелектрична рука з кількома керованими режимами тримання. Два датчики контролюють рух пальців. Покриття протеза змінне, отже, можна обирати стиль і дизайн. Сама рука виготовлена за допомогою 3D-друку. Це означає, що протез дуже легкий, його можна підлаштувати під кожного окремого пацієнта індивідуально. Ми здатні масштабуватися і задовільнити зростаючий попит в Україні. Ми також домовилися з компанією Disney щодо використання дизайнів героїв Marvel для нашого Hero Arm. Тож тепер покриття протезу можуть бути виконані у стилі залізної людини чи, наприклад, дроїдів із Зоряних війн. Протези встановлюють, попри те, що будівництво першої клініки Superhumans біля Львова почали лише 5 місяців тому, і воно досі триває. За підрахунками, протезування зараз потребують понад 10 тисяч українців, а грошей у держави зараз небагато. Україна отримує бюджетну підтримку з боку ЄС і США, і це розвантажує держбюджет. Але існують обмеження щодо коштів, які українська держава здатна виділяти на протезування, і тому приватний сектор робить свій внесок. Мелінда Герінг з Вашингтона – єдина американка у команді клініки. Останні 8 років вона, як аналітик, займалася українськими темами у дослідницькому центрі Atlantic Council. Торік, після початку повномасштабної війни, мені хотілося зробити більше, аніж просто говорити і писати статті. Я почала організовувати збори коштів, але мені здавалося, що й цього недостатньо. Коли я почула про цей проект, зрозуміла, що маю долучитися. Це майже божевільна ідея, що у розпал війни група людей, не пов'язаних з державними структурами, вирішили побудувати клініку. Мелінда шукає медиків та фінансових донорів, які хотіли б долучитися по усьому світу. Один з них – Говард Грем Баффет, філантроп та середній син одного з 5 найбагатших людей планети – інвестора Уоррена Баффета. Я бачив людей, які втратили руки та ноги, і вони отримали протези, які зробили їх сильнішими. Іноді ви не знаєте, на що здатні, доки не дійдете до цієї межі. І я вважаю, кожен, хто вийде з цієї клініки, стане сильнішою людиною, ще відданішою справі допомоги Україні. І це тільки додасть сили вашій країні. З внеском у $16 мільйонів Говард Баффет став найбільшим донором Superhumans, а на урочистому відкритті клініки біля Львова просто під час промови передав першій леді України чек ще на мільйон.
Це не благодійність, це інвестиція у людей, у майбутнє. Важливо зробити це зараз, щоб показати, що ви не чекаєте, поки війна закінчиться. Слід інвестувати саме тепер. Попри те, що ці приватні клініки реабілітації будують та обладнують без залучення державних коштів, перші особи держави заохочують допомагати у їх розвитку великих гравців міжнародного бізнесу, філантропів та зіркових амбасадорів, як музикант Стінг чи мандрівник Беар Гріллс. Яка країна? Надлюди, куди не глянь. Superhumans – вже другий великий осередок з доступом до найкращих світових технологій, відкритий у регіоні безпосередньо під час війни. Інший центр – Unbroken – заснований на базі Львівської міської лікарні швидкої допомоги. Через нього вже пройшли понад 11 тисяч пацієнтів, поранених унаслідок бойових дій. Омеляно Щодляк, Юрій Данкевич. Для «Голосу Америки» зі Львова.